Дякую, Вадиме. Журналісти з редакції «Вікна новини» та «Факти ICTV» зібрали найсвіжішу і перевірену інформацію, і зараз я нею з вами поділюся. Кількість загиблих від обстрілу житлових будинків в Харківському районі ХТЗ зросла до 8. Серед жертв росіян – 7-місячна дитина. Поранених уже 42, серед них – 9 дітей. Російські війська обстріляли мирний Харків ракетами близько 4 години дня, коли на вулиці було чимало людей. Саджали квіти, гуляли з дітьми. Під вогнем опинилася і поліклініка. Поранених продовжують доправляти до лікарень Харкова. Працює 29 карет екстреної допомоги. Друга армія світу вміє воювати лише з цивільним населенням, заявив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синягубов. І запевнив, жоден воєнний злочин окупантів не залишиться непокараним. Всім надається невідкладна екстрена медична допомога. Тому я прошу вас без крайньої необхідності не знаходитися наразі на вулицях. Армія окупантів вкрай підступна. За нами обов'язково буде перемога, і жоден такий військовий злочин не залишиться безнаказаним. 5 людей загинули, 15 зазнали поранень після обстрілу Миколаєва. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомив сумні наслідки російської агресії. За життя 4 миколаївців буквально борються медики. В усіх постраждалих від сьогоднішнього удару касетними боєприпасами травми різного ступеня. По житловому району обласного центру рашисти гатили зі смерчу, заявив Віталій Кім. Побачити на власні очі звірства російських загарбників та наслідки окупації Київщини, а згодом розповісти про це своїм колегам-депутатам, тепер можуть спікери польського та чеського парламентів. Разом з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком вони побували у Бородянці, Бучі та Ірпені і були приголомшлені побаченим. Про все докладно у репортажі Василя Саф'янюка. Руслан Стефанчук, Мілош Вистрчил і Томаш Гроцький у супроводі спецпризначенців оглядають центр Бородянки. Поблизу пам'ятника Шевченка, якого розстріляли російські варвари, три спікери спілкуються з рятувальниками. Ті не лише розбирають жахливі руйнування після російських бомбардувань, але й допомагають вижившим місцевим жителям. Руслан Стефанчук емоцій не приховує. Тут відбувається геноцид українського народу. Тут відбуваються всі можливі і неможливі воєнні злочини. Все це документується, все це фіксується. Чому важливо саме приїзд спікерів сюди? Вони знаходяться тут і вони на власні очі передадуть всю картину того, що вони побачили в свої парламенти. Спікери Польщі і Чехії уважно розглядають руїни і запевняють. Добре розуміють, що Україна нині воює не лише за свою незалежність, але й захищає усю Європу. Ви тут відстоюєте і боретеся за європейські цінності, які принесли Європі добробут і процвітання. Ми разом з вами, і ми будемо про це говорити і у Чехії, і у Польщі, і у всій Європі. Наш величезний обов'язок – допомагати вам, допомагати гуманітарною допомогою, постачанням зброї, також допомагати вашим жінкам і дітям, які приїхали до Чехії. Із вщент зруйнованої Бородянки спікери їдуть у наступне звільнене від російських загарбників місто. Одне з місць, куди український спікер приїхав разом зі своїми колегами – це Буча, церква Андрія Первозваного. Тут справжня братська могила. Російські окупанти вбивали мирних мешканців і хоронили їх просто біля храму. Міський голова Бучі повідомив, що звідси вже піднято 73 тіла вбитих росіянами українців. Спікер Польщі побаченим приголомшений. Я лікар. Коли ми були у Бучі, те, що мене шокувало, це той запах. Це сморід мертвих тіл, що розкладаються. Це Голгофа 21 століття. І якщо будь-хто буде казати, що все це є якась інсценізація, якась штучна підготовка, нехай приїдуть сюди і побачать це. Про те, як Ірпінь став непрохідним бар'єром для російських загарбників, докладно розповів міський голова. Там багато поверхівки, все зруйновано. Приватний сектор повністю зруйнований. На жаль, місто наше на 50% зруйновано. Бо Ірпінь, ще раз хочу сказати, тримала бій і не пропустила ворога. Нині тут триває розмінування, прибирання, а також думають про відновлення.
Плануєте це відбудовувати? Ви будете це відбудовувати? Це вже будемо ми точно знати після експертизи. Спікери Польщі та Чехії не приховували свого враження від героїзму та єдності всього українського народу та запевнили, їхні країни і далі допомагатимуть Україні. Слава Україні! Героям слава! Василь Сефяньок, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Попри постійні обстріли, країна думає про мир і починає втілювати план відновлення. Про нього у своєму зверненні до українців розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У пріоритеті – безпека, зокрема, і розмінування територій, де воювали окупанти. Піротехніки знешкодили вже понад 80 тисяч небезпечних предметів, але території заміновані на роки. Тому в Україні створять міжнародний центр розмінування. Зруйновані дороги та мости починають відновлювати. Також не припиняється підтримка фінансова, особливо для родин вимушених переселенців. Уряд виділив по 2 тисячі гривень кожному дорослому та по 3 тисячі гривень на кожну дитину в родині, яка вимушена була переміщена. На виплати такої допомоги вже спрямовано 578 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів допомогу отримують близько 155 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Проїзд Житомирською трасою, якою сьогодні на свій страх і ризик повертаються додому кияни, обіцяють офіційно відкрити вже наступного тижня. Українські спецслужби, піротехніки та дорожники працюють дуже швидко і просять зрозуміти, з такою кількістю перешкод на дорозі, особливо якщо це розбита техніка та нерозірвані снаряди, працювати непросто, потрібна максимальна обережність. Далі репортаж Оксани Михайлової. Одна з головних дорожніх артерій країни – Житомирська траса на під'їзді до Києва. Тут точилися запеклі бої. Російські окупанти залишили дорожникам чимало роботи. Ось так розгатили росіян українські війська. Це була ціла колона ворожої техніки. Зараз залишилась хіба гори брухту. Знаходиться колона з 8 одиниць техніки. Вона була на даній ділянці розбита. Так? Ми зараз прибираємо їхні залишки. Стараємося забезпечити мирним людям безпечний проїзд на даній ділянці дороги. Розбита техніка окупантів як магніт для всіх, хто проїжджає. Але не туристичний магніт, каже Маріам, волонтерка з Нідерландів. Вона теж зупинилася біля знищеного танка. Цей танк ніс смерть людям, тому коли я на нього дивлюся, я відчуваю усю суть вашої трагедії. Вздовж траси не одна розбита бойова машина. Їх максимально постягували з проїжджої частини, аби автомобілі могли вільно пересуватися. Що вціліло, військові вже забрали. Знайдуть, що з тим робити далі. Цивільні понівечені автівки забирає поліція, відвозить їх на спеціальні майданчики, де зможуть працювати криміналісти та збирати докази злочинів. А от військові машини, танки – це вже прерогатива військових. Оцей танк, бачите, чекає своєї черги, а ось тут, очевидно, був ще один і вже його забрали. Перш ніж допустити ремонтників до роботи, тут відпрацювали сапери, але під уламками техніки робітники вже не раз знаходили боєприпаси. А що знаходили? Гранату РГДС, снаряд з міномета. Ми в цій небезпеці пересвідчилися прямо під час зйомки. Такий нерозірваний танковий снаряд знову знайшли на обочині траси. Тож дорожники закликають їздити дуже обережно. Якщо ж побачите такий небезпечний дарунок, дзвоніть 101, як зробив пан Олександр. Да, 101, прийняли від нас, скажімо так, заказ на утилізацію даного снаряду. Сообщаємо, де лежить, координати, хто приїжджають, утилізують. Відбійники всюди, де точилися бої, будуть міняти, як і дорожне полотно. Вперше тут ями не від халтурної роботи, а від снарядів. Ще один відрізок дороги зовсім закритий для проїзду наступні кілька днів. Там триває розмінування. Оксана Михайлова, Дмитро Кобзар, Факти ICTV. Єдині новини. Офіційно можуть не платити за оренду винаймачі комунального майна у Києві. Відповідне рішення підтримали сьогодні депутати КМДА. Скасування плати за комунальне майно буде актуальним до кінця воєнного стану та ще один місяць після його завершення. Заступниця голови КМДА Марина Хонда додала, цитую, «Це має зменшити фінансове навантаження на малий та середній бізнес Києва, зокрема тих суб'єктів господарювання, що постраждали через обмеження воєнного стану». Міжнародний валютний фонд готується до масштабного відновлення України, повідомила директорка-розпорядниця Кристаліна Георгієва. МВФ уже надав Україні екстрене фінансування у розмірі 1 400 000 000 доларів, щоб покрити негайну потребу у видатках. Минулого тижня фонд відкрив спеціальний рахунок, щоб безпечно надавати гроші нашій державі. Припинення війни в Україні, заявила Георгієва, є нині одним із безпосередніх пріоритетів фонду.
ООН виділить додаткові 100 мільйонів доларів, щоб не допустити продовольчої кризи у світі через війну, яку веде Росія проти України. Вже є ризик виникнення голоду, небаченого десятиліттями. Війна порушила ланцюжки поставок, тож здорожчали продукти, а Україна експортує не лише зернові, а й є першим постачальником соняшникової олії, а також продає чимало сої, м'яса птиці, меду та молочної продукції. Загалом наша держава забезпечує продовольством 400 мільйонів людей у різних куточках світу. Та через повномасштабну російську агресію не зможе експортувати стільки, як зазвичай. Збройні конфлікти, посухи та економічні кризи – це головні ризики для продуктової безпеки. Та конфлікт в Україні робить жахливу ситуацію ще гіршою, адже це призведе до порушення постачання продуктів, а згодом і до їх здорожчання в різних куточках світу. Замість омріяного бізнесу, власної кав'ярні – ціла пекарня. За кілька днів до повномасштабної війни дніпровський бізнесмен якраз готувався до відкриття своєї справи. Та ранок 24 лютого змусив його змінити плани. І нині він з командою людей, які ніколи не займалися випічкою, готують хліб і смаколики для поранених бійців та наших військових. Щоденно випікають понад 300 виробів, постійно відточують майстерність і нарощують обсяги. Про втому тут не говорять, роблять свою справу та вірять у нашу перемогу. Чтобы определить готовность хлеба, можно вот постучать, он должно быть такой вот такой звук. Наш готов? Да. До війни гончар, а нині пекар. Михайло зараз на своєму місці. Готує хліб для військових, опановує різні процеси, вивчає технічні картки та врешті-решт видає сотню хлібин за добу. Таймінг, тобто час. Тобто, насправді, все, але найважливіше, якщо по хронології, то це заміс. Тобто, правильно пропорції. Смешать все в тесте и после этого выпекание. Мастерская как бы моя на паузе. Мне очень захотелось как-то быть полезным в тылу. Вот. И я решил, что хлеб это лучше, що я можу, чим я можу займатися. Ось на такій невеличкій кухні щоденно працюють з десяток людей. Все, як у ресторанах. Пару конвектомати, спеціальні машини. Тут професійне нове обладнання та два цехи. В одному випікають кілька видів хлібу, в іншому – кондитерські. Серед пекарів і пані Тетяна зранку готує, а вдень з чоловіком розвозить смаколики по лікарнях. 200 одиниці кожен день ми веземо. Як військові сприймають ваші смаколики? Ой, вони дуже вдячні. Ми даємо хлопцям, мій чоловік відвозить до лікарні, і там сидять хлопці на вулиці, він їм дає ці булочки, вони дуже вдячні. Вони ж смачні. Раз відразу наша здоба все краще і краще. Ми намагаємося зробити щось, якісь інші вироби. От паску будемо пекти. Повноцінну роботу налагодили майже одразу і буквально з перших днів повномасштабної війни. Тут щодня випікають по 300 виробів. Пекарня опікується 2 медзакладами та 2 волонтерськими центрами, які постачають їжу до армії та тероборони. Около 100 буханок в день ми робимо хліба. Ну, різного. Ржаної, вічаний, білий. Ну і плюс ж булочки, звісно. Скільки часів в день ви проводите тут? Часов 5-6. Аби свіжий хліб миттєво потрапляв до військових, створили і комфортну логістику. Борошно і яйця привозять волонтери. Або за власні кошти купує власник пекарні. Ми зараз ще почали роздавати безплатно хліб біженцям, які знаходяться тут у нас в районі. Я по домовим чатикам розпространив таке сповіщення. І от кожен день к нам заходять люди, яким ми даємо тут хліб просто безплатно. У нас є спільна ціль. И эта цель настолько важна, что она нивелирует уже какие-то, может быть, там трения между людьми. Мы их просто не замечаем, потому что мы увлечены общим очень важным делом. Щодня пекарі нарощують свою майстерність та збільшують темпи роботи. І як тільки закінчиться війна, певен Олександр, на цьому місці таки відкриється пекарня його мрії. Та головне – з цими ж людьми. Христина Венгелівська, Денис Сінегін, «Факти ICTV», «Єдині новини». Сахарову, Достоєвському, Некрасову і Чехову немає місця в Івано-Франківську. Тепер будинки та вулиці підпишуть іменами провідників УПА, дисидентів, пластунів та українських письменників. Рішення перейменувати 25 вулиць ухвалили на сесії міської ради ще 2 дні тому. Тепер у Франківську з'являться вулиці імені міст героїв Волновахи, Маріуполя, Охтирки, Харкова, Херсона, Миколаєва і Попасної. Одну із центральних вулиць назвали на честь української перемоги. А ще містом курсуватиме тролейбус зі згадкою про теперішні міста-герої.
Давно вже, напевно, пора було це зробити. Власне, Україна. Пора розірвати з минулим, скажімо так чесно. Думаю, я підтримую, так. Хай буде наші уже герої, наші вулиці, на їх честь названі. Ми радилися з Інститутом національно-визвольної боротьби. Було прийнято таке рішення, сесію, щоб всі ті назви вулиць, так звані топоніми, які мають відношення до країни-агресора, були замінені. На цьому я з вами прощаюся до завтра, але марафон не спиняється, і його підхоплює Вадим Карп'як.